гарячому застукали крадія номерних знаків. Вночі патрульні отримали повідомлення про підозрілу особу, що підозріло блукає та заглядає в автомобілі. На вулиці Чукаріна копи і побачили чоловіка, який спробував уникнути контакту із полісменами. В руках він тримав номерний знак від транспортного засобу. Його зупинили та попросили пояснити, де він його взяв. Адже неподалік офіцери побачили автівку, в якої був відсутній задній номерний знак. Чоловік визнав, що це його рук справи. На місце події скерували слідчо-оперативну групу, а також до автомобіля прийшов власник, який написав заяву. Справу передали слідчим Сихівського відділу поліції.